Два екіпажі патрульної поліції їдуть за машиною швидкою, яка рухається з увімкнутою сиреною центральними вулицями Луцька. На проспекті Соборності поблизу завокзального ринку деякі пішоходи ігнорують попереджувальний сигнал та не пропускають машину медиків. На проспекті Молоді поліцейські зупиняють водія таксі, який не пропустив машину екстреної медицини. Водій 75-90, приймаємо, праворуч зупиняємося. Їдемо від Променя, перший автомобіль, який не пропустив. Я до тебе не пропустив, ви бачили, що я перестроївся, щоб не зупиняти. Ну ви ж це бачили. Я зупиняв після того, як мені швидка передала по радіоефірі, що ви не пропустили і не дали перевагу в русі. Приявіть, будь ласка, згідно правил дорожнього руху, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс цивільно-правової відповідальності. Таксист забороняє знімати його обличчя. Посвідчення водія при собі в нього не було, показав його у додатку «Дія». Під час спілкування з водієм та перевірки його документів було встановлено те, що водій не мав права керування, тому що срок дії його посвідчення, водійського посвідчення, був закінчений. За те, що водій не надав переваги в русі швидкій медичній допомозі. Санкція статті передбачає у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень за те, що водій не мав права керування автомобілем. Санкція статті передбачає 425 гривень. Завідувачка відділу медицини катастроф Центру екстреної допомоги області Оксана Цьось каже, що за рік було близько 10 випадків, коли медики не встигали вчасно прибути на виклик через водіїв, які не пропускали швидку із спецсигналом. Найчастіше це є пішоходи. Вони зовсім не звертають увагу, як ми їдемо, вони можуть собі йти, і коли світлові, і звукові сигнали, коли травмований і бригада стоїть в заторі, це там іде на секунди, не то що на хвилини, а на секунди відлік часу, і було у нас таке, звичайно. По місту в нас норматив доїзду 10 хвилин, за межами міста 20 хвилин. Начальник патрульної поліції області Андрій Крутень розповів, сьогодні був спільний профілактичний захід медиків та правоохоронців «Увага! Спецсигнал». Так хотіли привернути увагу водіїв та пішоходів, від яких залежить вчасний приїзд екстрених служб на виклики. Вчасність прибуття працівників поліції, працівників швидкої медичної допомоги, працівників пожежників на місце події – це якраз запорука врятувати і зберегти чиєсь і життя. Ті, хто не дотримується правил дорожнього руху, то якраз такими заходами ми хочемо вплинути превентивно. За дві години профілактичного рейду «Увага! Спецсигнал» патрульні інспектори зупинили двох водіїв, які не надали перевагу в русі швидкій. Пішоходів, зі слів поліцейського Богдана Павловича, не штрафували. За таке порушення вони б мали б сплатити 51 гривню. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.